Непереможний вітер продовжує свою роботу, і зараз поговоримо про абсолютно нову для України тему. Ну, принаймні для мене це технічна, але така важлива на сьогодні в умовах війни, про Старлінки. І розкаже, що це і для чого воно потрібно, особливо важливо в умовах війни, розкаже нам громадський діяч та журналіст радіо НВ Павло Новіков. Вітаю вас, дякую. Вітаю вас із Кропивницького, дякую, що завітали на наш ефір. Вітаю вас, дуже радий приєднатися. Справа в тому, що найперше, що варто сказати, зараз справді весь світ намагається допомогти Україні. А оскільки, як уже сказало багато експертів, ця війна – це перша війна, яка в тому числі відбувається у прямому ефірі, то наявність інтернету стабільного є вкрай важливою, перш за все, для нас, для медійників. І саме тому голландські активісти зібрали певну партію оцих девайсів, які називаються Starlink. Це те, що виробляє компанія Ілона Маска. Це такий супутниковий доступ до інтернету, який неможливо заглушити. Ми знаємо, що на окупованих територіях, туди, де зайшли росіяни, вони перш за все намагаються розбомбити, власне, телевізійні вежі, вони намагаються втручатися в інформаційний простір. Ми це бачили ще у 2014 році. І от, власне, як резервний канал, от саме для медійників, саме для засобів масової інформації, це обладнання, яке є вкрай недешевим, але воно може забезпечити стабільний інтернет. Павло, чи можете ви нам розказати трохи, як саме воно працює? От за рахунок чого воно забезпечує, навіть коли ворог намагається знищити всі канали зв'язку у нас? Ну, по-перше, буквально сьогодні Костянтин Корсун, це український відомий саме кіберексперт із кібербезпеки, він написав статтю, чому росіянам не вдасться повністю повалити український інтернет, оскільки у нас немає прямих точок з'єднання з російським сегментом, у нас дуже розвинені мережі, справді, от хто потрапляв за кордон в європейські країни, то от рівень якості зв'язку в проводовому інтернеті, в тому, що заходить до наших квартир через оптично-волоконні лінії і потім розподіляється, в кожній квартирі, наприклад, через Wi-Fi, от як у мене це зараз тут відбувається з ноутбука, та? По суті, інтернет-система в Україні є дуже стабільною, але вже бували випадки, коли в деяких містах, буквально напередодні, в одному з міст, де точилися бойові дії, фахівцям технічним довелося пересувати 40-тонний розбомблений танк, який залишився після окупантів, для того, щоб дістатися у того технічного колодязя і там полагодити, власне, спеціальні оті оптично-волоконні канали. Тобто інтернет може бути вирублений. Ну і важлива частина, що інтернет можуть намагатися вирубити окупанти цілеспрямовано для певної радіостанції, телекомпанії чи якогось медіа. І, власне, в таких умовах, для таких умов і створений Starlink. Компанія Starlink, що вона мала на меті? Та, це інший просто підхід. Супутниковий інтернет. Тобто це супутниковий інтернет, це канал до інтернету, який відбувається не через дроти на землі, не через трансатлантичні кабелі, а через супутниковий сигнал. Тобто технічно це така сама тарілка, трохи менша, ніж те, що ми звикли бачити на наших домівках. Та це звичайна, трошечки меншого розміру тарілка, і вона під'єднується специфічним способом до мережі супутників, які компанія Ілона Маска SpaceX планує запустити на низьку навколоземну орбіту 44 тисячі штук, щоб мати доступ у будь-якій точці планети. Зараз у них, я не пам'ятаю скільки, але кілька тисяч супутників уже запущено. Між ними там є зв'язок між цими супутниками, і відповідно ти не потребуєш наземних каналів комунікації. По суті, для чого це працює? В тих місцях, де важко прокласти канали оці наземні, де важко прокласти дроти, наприклад, у гірській або полагодити їх, або десь. Так. Тобто це там, де важкий доступ саме технічний для прокладання кабелів. От саме для цих місць він був початково задуманий, цей старлінківський канал. Тобто людина може просто під'єднати оцю супутникову тарілку,
Ну і далі в неї відбувається те саме, що вона має підключення від звичайного там телеком-провайдера чи інтернет-провайдера домашніх мереж чи якихось крупних мереж. Тобто тут на стороні клієнта, на стороні користувача відбувається те саме. Різниця лише в тому, що Connect відбувається не через дроти на землі, а через супутниковий канал. І коли почалася війна, то Ілон Маск, засновник цієї компанії, він подбав про це і сказав, що він кілька сотень таких своїх комплектів обладнання надсилає до України. Перш за все, звісно, що ті девайси, які були надіслані до України, вони пішли на забезпечення, ну, стратегічних, скажімо так, об'єктів. Тобто це, напевно, якісь командні пункти українських захисників, Збройних сил, Національної гвардії, можливо, Я не думаю, територіальної що нам оборони. важливо зараз розказати, да, що саме ми забезпечили таким зв'язком. Але для от саме для медійників, оскільки зараз увесь цивілізований світ намагається допомогти Україні, то одна з частин це допомога Україні в тому, що стосується висвітлення злочинів Російської Федерації, висвітлення того, що відбувається в нашій країні. І от саме для цього голландські благодійники, голландські активісти зібрали уже певний набір, ну, певну кількість отаких комплектів обладнання. Вони не дешеві, направду. Тобто для України їх саме використання буде безкоштовним за рішенням Ілона Маска. Якщо це купити, це може купити будь-яка людина, але це приблизно $100 на місяць цей Connect. Тобто для домашнього інтернету таке проводити, ну, не треба, тому що у нас це коштує, ну, скільки там, 150-250 гривень на місяць. Тобто менше ніж 10 баксів на місяць. Там це коштує трошки більше, там, 105, здається, чи $100 на місяць. Але тут, от в цих конкретних умовах, для українців, які отримають підключення, ми зараз розраховуємо, що це буде такий резервний канал, який дозволить медіа працювати, навіть якщо окупанти зможуть там перерубати якісь інтернет-кабелі, та? Хоча, знову ж таки, повторюся, що в Україні зараз дуже розвинена і наземна мережа, вона є розподіленою. У нас немає єдиного центру, єдиного такого рубільника, який можна погасити, і інтернет зникне. В цьому сенсі ми є дуже розвиненою країною. Але от для таких, для форс-мажорних випадків, Ну, де напевно, це території, де корисна бої штука. активні? Саме так. Ну і власне далі технологія дуже проста. Є спеціальний аплікейшн, тобто це ставиться, значить, спеціальна програмка у ваш телефон. Значить, як воно підключається? Ви можете, кожен з наших глядачів може знайти просто в інтернеті, як це працює. Якщо в тебе є оця вже тарілка, ти її просто підключаєш, ти ставиш собі, значить, геолокацію, ну, вмикаєш геолокацію на телефоні і наводиш свій телефон на зоряне небо. Бажано, щоб не було хмар. Тобто це може бути на даху будинку, це може бути біля будинку, де завгодно. Ну, бажано в безпечному місці, звісно. Та? Тобто, І потім зараз, воно. секундочку, оця тарілка, так, оце, я так розумію, пристрій, він розрахований Так. на яку територію? От є у нього якийсь радіус дії? Значить, дивіться, в нього є радіус дії передавати сигнал на супутник і отримувати сигнал з супутника. Далі до нього вже можна під'єднати звичайний оцей самий, який у нас вдома є, Wi-Fi роутер. Під'єднав, і у тебе той самий Wi-Fi, просто ти користуєшся іншим каналом зв'язку з глобальним інтернетом. Все на стороні користувача залишається тим самим. Тобто це цікава штука, погугліть, хто хоче, в Ютубі є про це ролики. Наводиш на небо, значить, телефон з'ясовує, де тут найближчі супутники Ілона Маска, він до них оцю тарілку автоматично конектить, ну і далі уже неважливо, наскільки хмарно чи безхмарно, лише для налаштування бажано, щоб було мінімально хмарно. Тобто це така для України, ми вважаємо, що це для українських медіа, перш за все, це така резервна можливість мати зв'язок зі світом, навіть якщо, не дай Боже, ну, основного зв'язку не буде. Якщо, наприклад, повністю зникло електропостачання у місті, ми знаємо, що нормальні редакції є забезпечені, наприклад, дизель-генераторами потужними. Так? Відповідно, вмикається дизель-генератор, у тебе може працювати студія, але
може не працювати канал до твого провайдера. Саме для таких випадків дійсно дуже помічним може бути оцей канал Starlink. Я сподіваюся, що вже найближчим часом перша партія буде розподілена. Звісно, що перший пріоритет, тому що їх не нескінченна кількість. Це люди, які просто жертвували якусь кількість євро там у Нідерландах. Та відповідно ця перша партія заїжджає до України, і ясно, що перший пріоритет це ті міста, які знаходяться у зоні бойових дій. Тут зрозуміло, тому що там складніше, ну там складніше і з електропостачанням, і ми знаємо, що обізяни, тобто рашисти, часто цілять спеціально у електропідстанції, у об'єкти цивільної інфраструктури, і саме для того, аби наші з вами колеги, медіа, журналісти мали можливість передавати інформацію, мали можливість отримувати інформацію. От як резервний канал, і я вважаю, що це шикарний подарунок, шикарний тип допомоги Україні. У них навіть цей проект називається «Очі для України». Ну, от так воно виглядає на голландській стороні. Ну, і от тут у мене додаткове питання. Якщо регіон якийсь окупований, ну, наприклад, Маріуполь в страшному зараз положенні, і у них там явно вже немає ні зв'язку медіа, якщо забезпечити зв'язком, то цим же зв'язком супутниковим інтернетом чи зможуть скористатися звичайні люди, які знаходяться поряд в зоні дії цього? Тут питання лише потужності, ну, того обладнання, яке є. Ну, тобто, якщо до вас в квартиру і у вас вдома є Wi-Fi роутер, та, але якщо прийде 50 людей і одночасно підключиться до вашого Wi-Fi, то у всіх буде дуже повільний інтернет. Ви ж розумієте, що це питання лише того, наскільки далеко та дістає сигнал від Wi-Fi. Це для персонального використання, для редакційного використання. Це навряд чи спрацює для того, аби забезпечувати населення. Але ми розуміємо, що ну, ми не можемо вирішити всі проблеми одночасно. І в даному випадку цей проект сконцентрований саме на тому, щоб люди по всьому світі мали інформацію про те, що відбувається в українських містах і містечках, щоб підтримати саме колег наших, медійників, журналістів, ті, хто висвітлює події, ті, хто розказує світові і про те, як тримається Україна, як Україна боронить себе і які злочини скоюють рашисти. Да, ось тут важливо, тому що я не могла зрозуміти, як саме це працює. Чи це для певної території і всі люди можуть під'єднатися, чи все ж таки краще обмежена кількість людей? Це питання для того, щоб... рівно того, що всі люди, які є в зоні, наприклад, цього ж вашого звичайного домашнього Wi-Fi, матимуть доступ. Так, але ми розуміємо, що якщо ну справа про телевізійний сигнал, то ну ясно, що треба буде обирати, або ти зараз в ефірі, або у тебе немає сигналу в ефір. Якщо ефір відбувся, то відповідно окей, більша кількість людей може просто там же підключитися. Не сказати, що це дуже швидкий інтернет. Тобто, якщо порівнювати з тим, що є у наших звичайних домашніх мережах, а це зазвичай там ну від 100 мегабіт на секунду сигнал і навіть потужніший є. Ні, тут буде трошки повільніше. Саме тому, що супутниковий зв'язок, він є складнішим технічно, і оскільки це передача сигналу на там 500, здається, кілометрів, то ну ви розумієте, да, що це буде повільніше. Але ж ключове, що він буде. Ключове тут, що він буде цей зв'язок. Ну і ось таке ще питання в мене. Зрозуміло, що поки війна, нам пообіцяли, що ця послуга буде для України безкоштовною. А далі чи зможемо ми залишити цей собі зв'язок? І чи як ну, навряд чи хтось буде забирати це обладнання, але ну по суті в ньому немає потреби для звичайних наших умов. Ми прекрасно дивилися відео в інтернеті, ми прекрасно дивилися YouTube, ми прекрасно дивилися кіно, хтось на Netflix, хтось на HBO, там ми прекрасно слухали музику в онлайні, тому що тих потужностей інтернет-каналів, які вже є в Україні, повірте, вони значно більші, ніж у більшості країн Європи. От серйозно. І в 10 разів дешевші. Та? Тому для звичайного часу, скоріш за все, подібні агрегати, вони потрібні хіба справді у таких важкодоступних умовах, куди важко дотягнутися звичайним оператором. От там це могло би бути помічним. Там, наприклад, ну я не знаю, якась ремонтна бригада, яка кудись виїжджає, там, де немає 4G зв'язку і взагалі проблема зі зв'язком, якщо у них є генератор,
собою. Окей, вони підключилися і в будь-якій точці мають можливість під'єднатися, мають можливість щось зробити. Для мирних умов воно нам фізично не дуже і потрібно. Але для Але таких ж умов ми і війни, не як думали, що резервний ми канал, опинимось у військових умовах, звісно. так? Павло, я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що Кіровоградщина також отримає цей резервний зв'язок і. Якби це залежало лише від мене, то отримали би всі. Але ясно, що зараз буде там, це вже не я вирішую, звісно, в якому пріоритеті. Та ми зараз розуміємо, що завести, наприклад, ну я не знаю, як завести до Маріуполя на територію самого міста Маріуполя, але точно маємо певні контакти, щоб це опинилося у передмісті Маріуполя і найближче до міста. Там журналісти, які працюють там, мали зв'язок. Те саме стосується там інших пошкоджених місць. Те саме стосується тих міст, які там під потенційними атаками, і нам важливо забезпечити тамтешні редакції отаким резервним каналом зв'язку. Ну і далі, якщо їх стане більше, то далі відповідно і більше редакцій це все отримає. Тут проста процедура. Ну, ми тут на першість не претендуємо. Звичайно, що в першу чергу потрібно забезпечити ті регіони, де зараз страшна ситуація воєнна. Тому дякую вам за роз'яснення. Ми тепер стали набагато розумніші в цьому плані. Величезне дякую і ще Дякую, раз вам що запросили. вітання від всього Кропивницького. До Супер, слава побачення. Україні! Героям слава!